Старт Каннського кінофестивалю був запланований на вересень 1939 року. Він мав стати альтернативою венеціанському, який знаходився під диктатурою Муссоліні. Встигли показати лише один фільм, але початок Другої світової війни зруйнував плани кінематографістів. Перший фестиваль на набережній Круазет пройшов лише у 1946 році, попри скепсис публіки та критиків. А з середини 50-х Каннський кінофестиваль стає дійсно подією світового масштабу і складає достойну конкуренцію Оскару. А у 2002 році організатори відновили історичну справедливість і нагородили фільми, які мали показати у 1939 році. Сьогодні Каннський кінофестиваль – шлях до світового визнання.